Мілан Ліліч, політичний оглядач видання РБК «Україна». Мілане, доброго вечора, дякую, що приєднуєтеся. Я в Фейсбуці прочитала ваш, так би мовити, анонс сьогоднішніх подій, які ми з вами переживаємо. Ви тоді написали, що буде більше внутрішньополітичних тем і відставка заступника глави Офісу президента Тимошенка, Кирила Тимошенка. Це так, поки що квіточки. От сьогодні пішли ягідки, чи важка артилерія, я не знаю, як це назвати. Цілий букет прізвищ, ми про все це читали. Багато скептиків, усі кажуть, що це димова завіса для того, щоб показати міжнародним партнерам, що от в Україні є боротьба з корупцією, що є чистка на митниці, що є, з податковою розбираються, з олігархами розбираються і так далі. Що ви думаєте про це? Так, доброго вечора. Справді, в принципі, справджується та інформація, котру мої співрозмовники в різних владних структурах казали про те, що це не буде разова акція, тижневі відставки, гучні звільнення, що це все, мовляв, лише початок. І ви правильно кажете, що сьогодні вже пішло з більшою інтенсивністю все. Щодо скепсису і критики, вони абсолютно зрозумілі і пояснювані, тому що вже неодноразово у нас бували якісь такі палахи, ніби як боротьби з корупцією, активно якісь обшуки, якісь підозри, всі рухаються, купа якихось гучних заяв від правоохоронців, від політиків, від центральної влади. І зрештою це все якось досить швидко сходило на ні. Ми це бачили багатократно впродовж багатьох років, фактично за будь-якої української влади ми це бачили. Зараз, я думаю, дуже велику роль грає не лише, звичайно, запит українського суспільства і те, що в українському суспільстві дуже сильно знизилася толерантність до будь-яких навколо корупційних новин на фоні війни. Це зрозуміло. Зараз ще гостріше сприймається новина, коли якийсь чиновник десь щось вкрав чи придбав собі якусь розкішну автівку за невідомі кошти, поки вся країна збирає на дрони там і все інше. Але я думаю, що тут, мабуть, більшу роль все-таки грають наші західні друзі. І як на стратегічному рівні, так би мовити, так і в плані таймінгу, тому що ця активність, буквально сьогоднішня, зокрема, вона дуже легко, в принципі, може бути пояснена тим, що буквально завтра до нас приїжджає ціла делегація єврокомісарів, які будуть з нашим урядом проводити спільне засідання. В середу у нас цілий саміт Україна-ЄС, довгоочікуваний. Українська влада розраховує і хоче отримати якісь чіткі знаки, позитивні сигнали щодо того, що ми наближаємося і далі до членства, проходимо нові етапи, Європа нас сприймає, готова бачити, готова допомагати, таке інше. Звичайно, цілком логічно, що показати таку боротьбу з корупцією, про яку європейці дуже багато говорять, яка є об'єктивно серйозною перешкодою до будь-яких євроінтеграційних зусиль, саме от буквально під таку червону дату, під цей саміт, під приїзд європейців, це, ну, логічно це все пояснюється. В стратегічному плані це теж пояснюється тим, що, ну, власне, країна, об'єктивно треба визнати, ніколи настільки не залежала від наших західних друзів, як зараз. Це безпрецедентно. І в плані воєнної підтримки, в плані фінансової підтримки. І це якраз дає, ну, як за моїми там відчуттями, це якраз дає певне сподівання на те, що ось цього разу все-таки все не закінчиться просто гучними обшуками показовими десь там на камеру чи врученням якихось гучних підозр, що щось із цього справді дійде до логічного завершення в суді і покаранні і так далі, і що ці речі будуть тривати і далі найближчими тижнями, місяцями і таке інше. Бо навіть якщо десь забракне, скажімо так, політичної волі в центральної влади чи десь в силових правоохоронних органів, наша залежність така від західних друзів якраз, ну, де-факто може не залишити українській владі аж так багато поля для маневру, як раніше. Скажіть, будь ласка, Мілане, от у наших високопосадовців, якщо до них є якісь претензії, вони завжди кажуть, що це моя робота невигідна ворогу російській стороні, тому от проти мене ведеться така кампанія. Дуже часто це лунає. Це перша складова питання. А друга складова, наскільки є паралельний процес укріплення інших персоналій в нашій політиці? От, скажімо, Єрмака.
паралельно з тим, що ніби ми проводимо кадрові зміни і розслідування для того, щоб показати Заходу, що в нас тут триває процес, от паралельно з цим укріплюються інші позиції. Безумовно, щодо Росії, так, це дуже банальна історія. Ми з 2014 року чуємо розповіді про те, що це фактично стандартна абсолютна історія для будь-якого українського політика, чиновника, там партійного функціонера, про те, що якщо він відчуває, що чи під ним хитається крісло, чи він на порозі якогось скандалу, чи він на порозі там кримінальної справи, звичайно, починати там бити дуже гучно в дзвони, казати, це все вороги, це все Росія, тому що я такий весь невигідний там Кремлю, невигідний росіянам, і вони оце таким чином щось проти мене копають чи розповсюджують якісь провокації. Звичайно, колись це й могло мати місце, але особливо коли таким зловживали якісь функціонери місцевого рівня, це звичайно виглядало відверто комічно. Я пам'ятаю, такі були випадки там, ледь не рівня районної влади, там якийсь районний корупціонер попався на тому, що вкрав якісь там гектари землі і починав розповідати, що це все замовлено, це все рука Кремля і це Путін його замовив. Звичайно, такі речі виглядали максимально комічно. Зараз цим ніби як намагаються не зловживати, але звичайно ми чуємо такі розповіді, пояснення навіть ось від цілого міністра енергетики, дуже впливового міністерства, важливого зараз для України, Германа Галущенка, про те, що Росія, мовляв, стоїть за розповсюдженням чуток про його майбутнє звільнення, хоча насправді мої джерела у владі, не лише мої, і багатьох поважних колег з інших видань, ці джерела підтверджують, що справді питання до Галущенка є, і ймовірність того, що він буде звільнений, існує, і Росія тут, в принципі, за великим рахунком ні до чого. Як ви вважаєте, чому серед цих прізвищ зараз не лунає прізвища Івана Баканова? Після інтерв'ю Буданова про колишнього очільника СБУ і про те, як вбили людину в автомобілі СБУшників, людину, яка працювала на Україну, якось до Баканова зовсім мало питань, зараз зовсім мало уваги. Хоча і щодо Московської церкви, і щодо цих всіх речей, треба було б так більш прискіпливіше ставитися. Як ви вважаєте? Безумовно, діяльність служби, коли ще її очолював Баканов, в перші тижні, зокрема тижні після масштабного російського вторгнення, викликає дуже багато питань. Я від своїх співрозмовників, там, скажімо, із органів влади, із військово-волонтерських кіл, скажімо так, чув багато різних історій про те, що ледь не департаментами цілими СБУшники кудись дівалися тоді в найстрашніші, найважчі дні лютого, просто якихось там департамент просто не могли знайти людей, де вони, що вони робили. Скільки є вже випадків того, коли відверто було агентурою Росії і сприяли агресорам. І справді, за ці всі речі має нести відповідальність. Принаймні, слідство має точно розбиратися. Чи є конкретна персональна вина порушення закону Баканова, це вже хай слідство, суд визначає. Власне, суд визначає, а слідство знаходить доказову базу. Але те, що якісь слідчі дії мали би проводитися, ви абсолютно праві. І тут у мене якихось пояснень, відверто кажучи, немає, окрім, можливо, того, що є якась негласна, скажімо так, понятійна домовленість про те, що ось Баканов іде, висловлюючись сленговою мовою, не відсвічує, десь губиться, і якось про нього всі потрошку забувають. Можливо, тут і особиста дружба з керівництвом держави, особисто президентом якусь роль грає, хоча, наскільки мені відомо, розсталися Баканов і Зеленський на нехорошій ноті абсолютно. Але можливо, тут уже чисто моє припущення, бо достоменно не знаю, що все-таки якісь понятійні домовленості неформальні існують. Побачимо, можливо, через певний час і до Баканова з'являться питання, бо абсолютно правильно говорите, питання є. Які будуть на них відповіді, це відкрите. Трохи штормить і нинішній український уряд. Я не знаю, наскільки впевнено себе почуває Шмигаль, але після того, як було звільнено екс-заступника міністра громад, території і інфраструктури Василя Лозинського за хабару 400 тисяч доларів, я так розумію, що Шмигаль якось дуже швидко відсторонився від цієї персони. От, і тінь не впала на очільника уряду, чи все? Все-таки клубочок буде розкручуватися далі.
Знову ж таки, можу опиратися хіба що на інформацію від джерел, але перехресну інформацію, тобто з різних абсолютно там структур і груп впливу всередині влади, всі кажуть про те, що так, чутки, розмови були, тому що, в принципі, не так важко скласти 2 плюс 2, мовляв, Шмигаль знайомий з Лозинським ще з львівських часів, з Львівської обласної адміністрації, потім був заступником Шмигаля в уряді, коли ще Шмигаль був міністром просто. І тому, якби, ну ніби як з боку виглядає, що ниточка може тягнутися, але на практиці, ну всі запевняють принаймні, що Шмигаль до тієї схеми не має жодного стосунку і загалом він не є там якимось політичним патроном Лозинського. І плюс так теж треба віддати належне, що на відміну від окремих інших резонансних кейсів останніх тижнів тут не намагалися якось цього чиновника відмазувати, пояснювати, що це все провокація ворогів, рука Москви там і таке інше. Дуже швидко його взяли, звільнили. Тобто тут максимально відсторонилися, відчув Шмигаль, відчув цей момент про те, що абсолютно політично, хоча б правильно, йому буде одразу відмежовуватися від цієї історії, не намагатися якось пояснювати, що це все не те, про що ви подумали, що ситуація інша. Ні, взяли, відмежувалися. І тому, в принципі, як запевняють співрозмовники, принаймні в осяжній перспективі, наскільки можна зазирати, то все-таки прем'єр-міністр на своїй посаді залишиться. Що можете сказати про міністра освіти? Дуже багато нарікань я чую останнім часом в ефірі щодо роботи міністерства, щодо позиції самого міністра, щодо його колишніх зв'язків з колишніми українськими політиками часів Януковича, ну і так далі. Тут намічається кадрова ротація, чи все-таки міністерство освіти більш-менш стабільне зараз? З Міносвіти, наскільки мені відома, така ситуація, що справді міністр Шкарлет, він знаходиться в такому лонг-лісті, тобто в довгому переліку посадовців, міністрів уряду, до яких є питання, таких 8 людей, як мені розповіло одне з джерел в оточенні президента. Він якраз в цьому списку, втім це абсолютно не означає за нинішніх реалій те, що чиновник, який в такому списку на вихід чи на виліт, так би мовити, що він позбудеться посади навіть продовж не те, що найближчих тижнів, а найближчих місяців. Тому що до Шкарлета питання, як і до деяких інших подібних міністрів, питання були ще до лютневого минулорічного вторгнення Росії. Я вже чув прізвища, що от там міністром Х незадоволені, шукають заміну. Уже майже рік повномасштабної війни з Росією і продовжують шукати заміну, але міністр той же самий працює на своїй посаді, чи він, чи вона. І це якраз проблема найбільша в тому, щоб знайти заміну адекватно, тому що вкрай коротка і завжди була дуже коротка лава запасних в команді Зеленського, дуже коротка. І тому вони інколи місяцями шукають якусь людину, ну, щоб не робити просто заміну заради заміни, як такої, щоб все-таки, якщо когось міняти, то на людину, яка, ну, хоча б є якийсь шанс чи сподівання, що ця людина принесе якусь додану вартість своїм призначенням, що вона працюватиме краще, ніж попередньо. І от з цим величезні проблеми. На рівні чуток йшлося про можливо, наступника, я чув про ректора одного з регіональних українських вузів, це навіть не київський вуз, але з іншого боку є серйозна опозиція цьому рішенню, тому що практика призначення ректорів на такі посади, як міністр освіти, вона неоднозначна, тому що це значною мірою консервація системи, а те, як, якщо говорити без політкоректності, так звана ректорська мафія, яка існує в Україні, що для того, щоб справді зрушити якось освіту, навести там лад в цій сфері, то треба якусь людину не з системи, не ректора, який там по 20, по 30 років сидять у своїх кріслах, уже зрослися з цими кріслами просто намертво. Що цих людей, ну, треба шукати когось іншого, кого? Знову питання відкрите, не можуть знайти і відповідно... Почула вас, у нас є 30 секунд. Скажіть, будь ласка, далі буде продовження цього всього феєрверку змін і підозр і так далі? Чи поки що буде затишше? Я думаю, що так. Я думаю, що ще найближчим часом, ну найближчі там дні, тижні, ще триватимуть теж, будуть ротації, будуть відставки. Ось Верховна Рада найближчими днями, скажімо так, має зібратися і, ймовірно, можуть бути якісь уже відставки на рівні міністрів,
Цілком ймовірно, це теж важлива новина, не так часто, але все-таки міністри міняють в Україні. І я думаю, що різні кримінальні справи від найрізноманітніших структур, які ними опікуються, я думаю, що ми ще, принаймні, ось протягом перших тижнів лютого, ми ще будемо чути дуже багато, і цих новин внутрішньополітичних буде у нас чимало до обговорення. Дякую, спасибі за інтерв'ю. Мілан Леліч, політичний глядач, видання РБК «Україна» в цій годині інформаційного марафону.